Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться. Останнім часом до Юрія Вітренка підвищена увага як з боку ЗМІ, так і з боку громадськості. Але воно і зрозуміло, чого тільки варта епопея з призначенням Вітренка у Кабмін, яка завершилася провалом кандидата. Проте Юрій Вітренко не залишився осторонь, а отримав куди краще і тепленьке місце – посаду глави «Нафтогазу», з якої міг посунути свого давнього друга Андрія Коболєва. І як у нас найчастіше трапляється після гучних призначень, журналісти одразу починають шукати скелети у шафах наших політиків. А найголовніший скелет Вітренка – це його відома мама – Наталія Вітренко. Останні, напевне, років так 5-7 Наталія Вітренко практично ніде не світилася. Від політики вона відійшла. Якихось гучних скандалів з її іменем не було. Але варто було її сину активно вийти в український політичний світ, так і матуся з небуття намагається виповзти. Так, після призначення Юрія Вітренка в.о. міністра енергетики, Наталія Вітренко заявила, що її син здатний успішно керувати урядом. Також вона вважає, що для відновлення української економіки потрібно об'єднатися з Росією, колишніми республіками СРСР і країнами соцтабору. Для того, щоб поділитися своїми думками, Вітренко створила канал на YouTube і почала записувати звернення до українців. На початку звернення вона сказала, що погляди її та сина на політику і економіку розходяться, але є загальні принципи оцінки в доленосні для країни момент – придатності людини на пост міністра енергетики. За професійними якостями і професіоналізм її сина стане в нагоді Україні. На моє глибоке переконання, що знання, професіоналізм і висока відповідальність за доручену справу мого сина Юрія Юрійовича Вітренка стануть в нагоді нашій країні, і він буде успішним чи міністром енергетики, то чи прем'єр-міністром уряду України, впевнена Вітренко. В кінці вона підняла тему об'єднання колишніх республік СРСР і країн соцтабору. Я дуже хочу, щоб був новий союз, новий Євразійський союз, щоб і Україна, і Білорусія, і Сербія, і Болгарія, і Молдавія, і Казахстан, Росія та інші республіки колишнього Радянського Союзу об'єдналися, щоб ми отримали найпотужніше об'єднання, перспективне, зростаюче. І тоді для України буде розквіт, сказала вона. Але для цього, як вважає Вітренко, потрібно приймати розроблені нею закони, повернути вивезені з країни за кордон гроші, націоналізувати економіку і переходити до моделі дорогої робочої сили. Красиві слова, проте українцям вони не сподобалися, і у коментарях на Наталію Вітренка посипалися гнівні коментарі. Ще більше хейту в сторону мами Вітренка посипалося після інформації в ЗМІ, що зовсім не бідна експолітикиня, виявляється, відмовляється оплачувати комунальні послуги. Лідерка прогресивної соціалістичної партії України Наталія Вітренко відмовляється платити за прибрання прибудинкової території, мотивуючи це тим, що в лютому не прибирали сніг, де вона проживає. Про це повідомили в прес-службі Політсили. У зв'язку з тим, що цього року жодного разу за весь сніжний лютий не проводилося прибирання території навколо багатоквартирного будинку, де проживає Наталія Вітренко, незважаючи на різко збільшену плату за цю комунальну послугу, вона відмовилася її оплачувати, йдеться в повідомленні. Українці у коментарях порадили Наталії попросити у сина гроші на комуналку, якщо їй не вистачає. Він зі своїх мільйонних премій міг би виділити матусі якийсь мільйончик лишній. А взагалі хотілося б, щоб ті політики, які раніше були при владі, які так нічого і не зробили для цієї країни, більше не пхали свого носа куди не слід, а залишались у минулому. Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться.